Дивіться, який красивий піон. Піон Макінак Гранд. Макінак Гранд – яскравий представник напівмахрових червоних гібридів. Висота 90-100 сантиметрів. Діаметр квіточки 16-18 сантиметрів. Квітка сяюча з палаючими оранжево-червоними відтінками та хвилястими краями пелюсток. Швидко формує могутній кущ, рясно цвіте, листя глянцеве, яскраво-зелене. Термін цвітіння ранній, аромат сильний. Дивіться. Ну як вам? Це ще повністю не розкрився піон. А як розкриється, мама, не горюй. Дуже красивий. Підемо далі. Може, ще щось знайдемо у сусід. Вітаю, дорогі друзі. Забрів до сусід. Так як побачив, дуже красивий піон. Це піон Макінак Гранд. Піон ранній. Квітки. Квіти напівмахрові. Відмінно сформовані з трьома-чотирма рядами великих помаранчево-червоних пелюсток із жовтими тичинками. Коли піон росте в напівтіні, то пелюстки насичено темно-червоні. Бутони великі, діаметр квітки до 18 сантиметрів, висота піона до 90 сантиметрів. Цвітіння рясне, виглядає на клумбі благородно і видно його здалеку. Запах ароматний, приємний, солодкий. Місце посадки сонячне або напівтінь. Дивіться, який. Давайте ближче. Ближе до, хоч до однієї квіточки підійдемо. Ось. Які тільки красиві. Красивий піон Макінак Гранд. Гранд. Ух ти. Пчолки пыльцу собирают. Десь. Пчелочки работают. Пыльцу собирают. Идем далее. Может, еще что-то найдем. А пока мы будем заканчивать цей ролик. Дивовижний піончик. Макінак Гранд. Як вам такі піони? Red Charm. А це малинового кольору піони. Красиві. Так, іди. Два куща, три куща красивих піонів. Малиновий бджілка ласитись. Втекла.